ці дні на всіх кладовищах Закарпаття людно. Тут триває підготовка до поминальних днів. Більшість краян, аби порядкувати могили рідних, на цвинтар навідується якраз напередодні 1 листопада. За могилами доглядають самі, а от за порядком на кладовищі загалом стежать комунальні служби. Головне, щоб порядок був на кладбищі. А так що сама, якщо не можу, то тоді помощ є, все ходять допомогти. Тут у мене свекруха, так вже ким убирала 300 раз. І все одно наметали, і вже бачила, що це, ну, ці, що тут працівники поставили, почистили, коли я почистила, поклали хрест. Ну, без похоронення, ну, хрест. І так, тепер повно наметано вище мого росту. Я не знаю, чесно говоря, не знаю, чи вони убирають тут чи ні. Як в Ужгороді, що не убирають, напевно, так і тут. Тому що я була там на гробі, та страшне. Оці уборки, все, зараз мені прийдуть тут все забирати і безкоштовно. Можете уявити, це вперше таке у мене, що я нічого не плачу і мені щось і зроблять. Наша знімальна група навідалася на одне з мукачівських кладовищ. Перше, що кидається в очі – купи сміття. Однак завідуючий конторою похоронного обслуговування ММКП РБУ нас запевнив – все вивезуть. Мусор, который вы видите и был показан, он будет убран, и к 1 ноября мы подойдем достойно. Зі слів Вадима Турченка, в ці дні на кладовищах встановили додатково величезні контейнери, в які б люди мали скидати сміття з прибраних могил. На центральному кладбищі встановлено додатково 4 контейнери. У мене велике прохання к людям, к мешканцам нашого міста Мукачево, щоб мусор вибрасували в контейнера, щоб зручно нам було вивозити. Єдине, на що б хотілося звернути увагу комунальних служб – закинуті могили. Очевидно, за ними нікому доглядати, і вони перебувають не в кращому стані. Тож було б доцільно, аби їхнім впорядкуванням займалися саме вони. Так як це є на єврейському кладовищі, в одному з наших випусків, присвячених єврейським цвинтарам, ми розповідали, що за ними в Мукачеві доглядає всього одна людина.